Від першого мера Бейли Легоцького, обраного у 1872 році, що керував містом 23 роки поспіль, та про всіх 19 наступних мерів до 1944 року. Нова книга Тетяни Літераті «Втрачений Ужгород. Міська управа. Побачила світ». Авторка презентувала четверту збірку працівникам Ужгородської міської ради та виконкому. Ідея написання цієї книжки виникла минулого року під час місцевих виборів. Тоді стільки в інформаційному просторі було так відомостей про кандидатів, мерів кандидатів, про депутати, що мені от захотілося дізнатися, хто був першим мером Ужгорода, оскільки цього імені немає взагалі в історії, от не збереглося. Не менш цікава історія і про другого мера, і про третього, і про четвертого. І вирішили зробити тоді цикл міні-статей таких про мерів Ужгорода. І коли зібрала інформацію про всіх, зрозуміла, що це цілком може бути тема для окремої книжки. Робота в архівах не тільки населених пунктів Закарпаття, а й за кордоном. Вивчення великої кількості інформації, збір ілюстрованого матеріалу. Чимало зусиль вартувало авторці реалізувати ідею у 26 розділах книги. Історії роботи міської управи. Як велася документація, і різні свідоцтва видавалися, листування з печатками. Тобто такі речі, які, я думаю, будуть цікаві любителям історії Ужгорода. І ще один розділ про організаційний статут міста Ужгорода 1923 року, де докладно описано, як працювало місто в тому році, скільки було депутатів, скільки було мешканців, які були комісії в міській раді, хто за що відповідав, як працювала міська рада, і скільки було депутатів, і все-все докладно. Не оминула авторка увагою діяльність перших леді. Окремий розділ присвячений міським ратушам, тобто будівлям, де працювала міська управа у різні часи. Багато дійсно ви описали, і це величезна робота в архівах. Ми читаємо Ужгорода, там в Перевському архіві, десь різні вам потрібно. Ну дійсно багато матеріалів передивитися, щоб це все викласти в таких гарних книжках. У нас є ваші книжки, і хто десь до нас приїжджає в делегації, ми обов'язково ці книжки даємо для того, щоб хто до нас приїжджає, туристи чи наші колеги з інших міст, мали можливість саме ось такого першого джерела прочитати про історію нашого міста. Тетяна Літераті анонсувала, над чим працюватиме далі. Це найкращі сімейні вілли Ужгорода.